Чого Марсель ску пісню чутає? Хіба день слави вже настав? Хіба розірвані всі пути? Хіба тиран вже з трону впав? Де зброя? Громадо? Де військо в рядах? Чиєю ж це кров'ю пролитий нам шлях? Це ж пісня того батальйону, що збройно в поле виступав, під прапор свого легіону незламну силу закликав. А наша, де зброя? Де військо в рядах? Чиєю ж це кров'ю пролитий нам шлях? Чи вже розбито касемати в царській твердині віковій? Загомоніли раз гармати. Чи це вже йде останній бій? А наша, де зброя? Де військо в рядах? Чиєю ж це кров'ю пролитий нам шлях? Чи це на нас ідуть чужинці стопу ту волю руйнувати? Чи за ту волю всі українці готові одностайно стати? Так де ж наша зброя? Де військо в рядах? Чиєю ж це кров'ю пролитий нам шлях? А в нас тут Марсельєзу чути, немов тепер славний день, немов розірвані всі пути і вороги розбиті в пень. Де зброя? Громадо, де військо в рядах? Чи ж кров'ю не досить пролитий нам шлях?